Шановні пані та панове, вітаємо вас на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Пані та панове, президент України Володимир Зеленський. Слово має президент України, голова Конгресу регіональних і місцевих влад Володимир Зеленський. Дякую. Слава Україні! Дуже дякую, вітаю всіх присутніх, хто зараз з нами тут, хто з нами на зв'язку. Дуже радий бути сьогодні тут, на Львівщині, у Львові. Сьогодні у нас відбудеться засідання Конгресу місцевих та регіональних влад України. Вважаю, що це буде особливе засідання, залучення, особливо в тому сенсі, що особливого масштабу, залучені всі члени Конгресу, які представляють повноту влади в Україні, як центрального рівня, так і усіх міст, сіл, регіональне керівництво, як вільної території, так і тимчасово окупованої території нашої держави, представлений уряд на чолі з прем'єр-міністром, Верховна Рада України Руслану Олексійовичу, комітети Верховної Ради, офіс Андрію Єрмак, наші сили безпеки, всі головуючі відповідних безпекових інституцій, до кого зверталися, щоб були обов'язково присутні. Всі абсолютно наші сили безпеки та всі українські громади від півночі до півдня, від сходу до заходу. Сьогодні тут посли деяких поважних держав. Дуже дякую, що партнери долучилися, тому що питання всі актуальні. Наші партнери України також присутні. Головне завдання нашого сьогоднішнього конгресу не лише, як то кажуть, підбиття підсумків роботи державних інституцій та місцевої влади протягом найскладнішого року нашої держави, року війни, але й визначення рішень. Це важливо для мене особливо, рішення почути для всіх громадян України, щоб зробити нашу державу ще міцніше, державу на всіх рівнях, від центральних наших урядових структур до управління громадами України. І перш ніж почати наше засідання, якщо чесно, ми знаємо, цей рік забрав багато життів різних людей, наших воїнів, цивільних людей, які стали через цю війну воїнами. Так воно і є, це правда, кожен на своєму місці. І серед них 25 представників місцевого самоврядування, голови наших громад, просто працівники громад,
депутати місцевих рад. Я хотів би, щоб ми зараз вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Прошу. Прошу сідати. Пані та панове, шановні присутні, порядок денний засідання говорить, мені здається, сам за себе. Наші пріоритети на сьогодні – безпекові, оборонні питання, соціальний захист наших людей, а відновлення державних та місцевих інституцій на докупованій території, відбудова у звільнених районах. Окремо обговоримо сьогодні найважче, ще місяць тому це було найважче питання, сьогодні вже виглядає начебто краще, але подивимось питання енергетики, причому і те, що стосується всієї держави, і також енергетичної спроможності наших громад, рішення, які потрібні для захисту енергетики, сьогодні повинні бути представлені. Розглянемо стратегічні питання розвитку України, зокрема, антикорупційної роботи. Вона також дуже важлива, що має дати більше прозорості і ефективності нашим всім інституціям різного рівня в державі. Хочу також одразу подякувати всім вам, шановні учасники нашої зустрічі, за те, як держава пройшла цей рік, за те, що наробилося, за те, що робиться. Дуже вам дякую. Саме з точки зору захисту України і захисту українців. Ми зберегли функціональність держави. Ми зробили так, що наявність українського прапора означає і наявність життя в Україні. Нормального життя, передусім, нормальних соціальних можливостей. І коли ми звільняємо від ворога нашу землю, всі це усвідомлюють, не тільки, до речі, в Україні, а всюди. Всі це знають, що ми повертаємо все. Повертаємо життя, повертаємо Україну, повертаємо все потрібне для людей. Транспорт, це і зв'язок, соціальні виплати, це медицина, постачання електрики, води. Ми відновлюємо інфраструктуру. Тисячі різних об'єктів, які були майже вбиті, деякі пошкоджені війною або зруйновані вщент окупантам, вони відновлені. Логістика держави перебудована, не все ще відновлено, все потрошки йде. І наша оборона, і наша економіка, соціальні функції забезпечуються, ну, напевно, настільки, наскільки це можливо. Часто хотів би подякувати деяким з вас, часто на місцевому рівні, навіть швидше понад можливе. Тому я вдячен. За минулий рік на соціальні виплати було направлено 768 мільярдів гривень. Понад 1,5 трильйона гривень було направлено для забезпечення оборони. Попри тисячі російських атак, ми забезпечуємо всі разом незламність України. І це пріоритет. Війна, перемога, незламність для цієї перемоги. Я думаю, всі ці пункти в нашому порядку денному, вони всі направлені саме на це. Безумовно, це пріоритет. І я вважаю, що все інше – це не про що, все дрібниці. Як результат, і наші люди, і всі люди світу бачать, що Україна – потужна держава, суб'єкт. Україна вміє захищати життя, добре вміє захищати життя. Так маємо ми всі разом з вами діяти надалі, збільшувати можливості нашої держави і дуже швидко ухвалювати потужні рішення. Помилки бувають,
намагатися менше помилок, більш пришвидшувати перемогу. Це найголовніша потреба для всієї нашої держави. Я впевнений, ми в цьому з вами абсолютно поєднані. Дякую за увагу. Слава Україні!